Хочеться розпочати з такої комплексної теми, яка починається якраз із пошуку систем ППО Петріот для нас, шукають в Європі, навіть говорили вже, що в третіх країнах. І чому питання цих ЗРК стало таким проблемним, не вирішилось раніше? Це через їхню, можливо, недостатню кількість, чи є якісь політичні застереження? Так, Петріот нам дійсно дуже потрібні, бо вони збивають надсучасні ракети російські. Для чого, по-перше, ми бачили всі, як завдають удару по наших об'єктах енергетики, по об'єктах генерації, по тій самій Трипільській ТЕС, а як її захистити? Ну, насправді це великий об'єкт, його неможливо захистити якимось мангалом, як російський танк, чи бетон зверху, чи сітку якусь повісити. Так, хоча багато хто. Ну, не дуже в цьому розуміється і намагається іменно такий захист пропонувати. Каже, чому не закрили? Такі об'єкти захищають саме системи ППО, і Петріот був би ідеальним. Для багатьох об'єктах таке потрібно. Таке потрібно у Харкові, таке потрібно у Одесі, таке потрібно біля лінії фронту, десь щоб збивати ті літаки, ті ракети, що працюють по наших позиціях та при фронтових містах, тобто. Такі як Покровськ, Константинівка, Слов'янськ, Краматорськ. Це все треба. Чому їх не продають? По-перше, вони насправді дуже коштовні, це факт. По-друге, мені здається, що їх вистачає, бо кажуть і європейські політики, і наші про те, що в Європі їх або сотня, або сотні. Ми просимо не так багато, бо насправді над Європою нічого ворожого доки не літає. І якщо Україна вистоїть, там літати нічого не буде. Нам потрібно і БК до них, і нові пускові установки. І чому їх нам не дають, це дуже важке питання. Ну, невже вони так налякані, що все потрібно? Або хтось не хоче швидкої перемоги України, або є якісь домовленості, якісь умови, які ставлять неофіційно, так звані партнери. Це дуже непорозуміло, бо в них це є. На словах всі нас підтримують дуже, дуже, дуже. А по справах ми бачимо, що отримуємо допомогу по краплі. Це відчувається не тільки по ППО системах, а й по снарядах і по ракетах далекобійних, які дуже потрібні, щоб ці літаки знищувати прямо на аеродромах, не даючи їм злітати. Так, справді, якщо говорити там, мова йшла дійсно про 100 систем Петріот, саме в Європі, тисячі там ракет до них. І можна, звичайно, сказати, тут немає питань, що все залежить в більшості від Сполучених Штатів, оскільки вони дають кінцевий дозвіл на постачання того чи іншого озброєння, яке вони Так, це їх виробляють. виробництво, так. А от Тобто питання раніше до Байдена, Сполучені бо для цього не потрібно виділяти кошти, за які має голосувати Конгрес. Тобто це питання до Байдена, до його адміністрації, який щось дуже-дуже останні півроку, мабуть, може більше, якось дуже повільно з цією допомогою Україні. Хоча на словах, повторюсь, вони бажають нам перемоги якнайшвидше. От, власне, раніше Сполучені Штати були от своєрідним рушієм, таким бульдозером, ну і, звичайно, Велика Британія в плані лобіювання військової допомоги для України. Вони вели переговори там з іншими країнами. Чому зараз в них почалось таке своєрідне гальмування? От їхні офіційні повідомлення взагалі починають насторожувати. Я вважаю, що головна причина цього це вибори у Сполучених Штатах. Тобто, це для американських політиків, да, мабуть, не тільки для них на першому місці стоїть, тому що багато хто з нас звертав увагу на те, що відбувається, наприклад, у Судані, чи ще десь далеко, якась війна, хтось воює, якісь інтереси, комусь важко, хтось правий, хтось неправий. Ну, це далеко від України, тому ми цим не переймалися дуже. Ось Тимошенко, Порошенко, Зеленський. Ось це цікаво, бо це нас стосується. Так само і у Штатах. Президентські вибори за півроку, кампанія вже йде повним ходом, а Україна це десь далеко, не всі знають де. Звісно, це трохи, мабуть, недопрацювання нашої дипломатії, бо мені здається, що і дипломати, і якісь громадські діячі. Може, на волонтерських засадах мали донести правду про цю війну, жахи цієї війни не тільки до високопосадовців, а до кожної газети. Ну, не тільки до там Нью-Йорк Таймс, там до редакції BBC, а до тих невеликих газет, які виходять
у якомусь невеличкому місті у штаті Техас, у штаті Оклахома, в інших штатах, щоб людина, читаючи новини, бачила Україну і співчувала, відчувала, що вона до чогось причетна, відчувала, що Америка буде великою тільки коли буде такі речі враховувати і приймати участь. Це дуже було важливо, підключати блогерів американських, ютуб-канали, не тільки офіційні ЗМІ, щоб, тому що мені здається, що політики, ну вони взагалі дуже цинічні люди. Вони завжди шукують якусь свою вигоду, свій рейтинг. А якщо є підтримка народу американського, вона в нас є, то політики вимушені йти за цією підтримкою. І вже починається в них таке змагання, хто найкращий друг України. Ми це бачили по Європі, по США в деякі моменти. Але мені здається, що тут не допрацювали, треба було робити це краще, більше, активніше, і треба це робити зараз активніше. Так, працювати 24/7. Але якщо хлопці тут воюють 24/7, дипломати теж мають цим займатися. Це треба робити. І тоді так, тоді буде допомога. Бо ну, були моменти, коли ми відчували, що допомога є дуже велика. Зрозуміло, що все залежить від ситуації на фронті. Тобто спочатку нам давали джавеліни, стрілецьку зброю, тобто все те, що на початку 22-го, що підходить для партизанської війни. Тобто наші партнери робили прогноз, що нас як армію знищать дуже швидко, країну окупують, і ми будемо вести партизанські бої. Для цього не потрібна ані арта, ані ракети, ані літаки, нічого. Для цього потрібні такі справді речі, які ти маєш носити з собою, вибухівка, стрілецька зброя. Нам це давали. Коли ми за декілька місяців довели, що армію нашу не знищать, країну не окупують, ми ведемо повноцінну війну, пішла вже арта, самоходки якісь, а далі щось наші успіхи, мабуть, декого засмутили, і трохи-трохи ми бачимо, як повільно, як ми рік чекали танків. Досі цих 30 абрамсів великої погоди насправді не зробили, навіть якщо брати якусь там невелику ділянку, в один напрямок, до прикладу. Ну, насправді ситуація змінюється настільки і з точки зору того, як ми воюємо, що вже танки не така вже важна, ну, не така важлива справа, бо якщо я умовно кажу, танк стоїть 100 мільйонів, коштує доларів, ракета, якою може знищити, стоїть 1 мільйон доларів, а дрон, два дрони, які знищать цей танк так само, коштують по 600 доларів. Тобто зараз пішли дрони, бомби для дронів, ну і далекобійна зброя, звісно, і ППО. Ну, ребище, це дуже важливо для боротьби з тими самими дронами. Ось такі справи. Так, дійсно, зараз там FPV-дрон за 500 доларів нещодавно спалив російський Т-90М прорив, який взагалі в експортному варіанті коштує 5 мільйонів доларів. І на цьому всьому фоні ми бачимо, що напередодні виборів в Штатах, тобто в них йде тенденція до того, щоб не злити свого виборця, що от війна в Україні затягнулася вже настільки. Вони потребують ще більшої допомоги, це за рахунок платників податків. Відповідно, це може бути причиною такого гальмування адміністрації Байдена, тому що головний опонент Трамп говорив про те, що він взагалі закінчить війну в Україні максимально швидко. Питання просто як в разі його перемоги. Мені здається, там трохи складніша ситуація, тому що війна затягнулася перше, але нам же не дають просто валізи з грошима з США за рахунок платників податків. Нам дають зброю, яка виробляється на заводах США. Тобто це робочі місця, це зарплати, це відрахування налогів, пенсійних якихось зносів. Тобто це працює на економіку США. Їм взагалі вигідна допомога Україні. Гроші залишаються там. І економіка загружена. Зараз з бізнесом, з економікою в США все дуже і дуже гаразд. І така загрузка їм тільки на користь. Це такий момент. Другий момент, що є нафта. Є, справді, про неї говорять, наші удари по НПЗ декого турбують. Хтось каже про ринок нафти, хтось каже про ринок палива, хтось каже про транзит через компанію «Роснефть» з Казахстана. «Shell» і «Шеврон» транзитують її до Новоросійська, де перегружають на танкери. Це загроза там і це елемент шантажу з боку Кремля. Тобто багато нюансів і теж питання, хто переможе у війні, завдячуючи кому, завдячуючи Байдену чи вже Трампу. Там, мені здається, так все в такий клубок
сплелось. Ми маємо двопартійну підтримку, і демократи, і республіканці нас підтримують. Ніхто не бажає перемоги Росії, там, може, окремі є люди, які якось пов'язані, їх бізнес-інтереси, політичні інтереси, але їх, ну, значно менше, їх взагалі майже нема. Але коли, як і з чиєю конкретно допомогою ми переможемо, це для них питання дискусійне, і тут, на жаль, внутрішня політика для них важливіша, аніж наша. Я розумію. Тому от давайте так окремо поговоримо про адміністрацію Байдена. Оця от заява міністра оборони Ллойда Остіна, потім заява його заступниці Селеста Валандер про те, що наші удари по російських нафтопереробних заводах, при тому, що ми б'ємо по цих НПЗ своїм озброєнням, не американським. В них з їхніх заяв це викликає хвилювання, улюблене слово занепокоєння, як в ООН. І як це можна взагалі розуміти, враховуючи, вони взагалі назвали НПЗ цивільною інфраструктурою. І очевидно, що російські танки не їздять на двигунах там від Тесли, і що бронетехніка, що авіація, вона летить на паливі. Тому як можна назвати НПЗ цивільною інфраструктурою, і чому вони подають такі заяви? Називати можна як завгодно, але можна називати цивільну інфраструктуру, але що це змінює? Російські танки, як ви кажете, російські БТРи, російські вантажівки, які все це підвозять, забезпечуючи логістику російської армії окупантам, вони всі їздять на їх бензині, на їх дизельному паливі, тобто це стратегічний ресурс. По-друге, за рахунок експорту нафтопродуктів Росія заробляє багато грошей до свого бюджету, багато. І це теж фінансування війни. За ці гроші покупаються комплектуючі для ракет, покупаються шахеди, покупаються зброя у Північній Америці, у Ірані, у Китаї, багато що. Тому, щоб грошей на війну їм не вистачало, це теж наше стратегічне завдання. Тому для наших дронів, для наших ракет це цілком логічна ціль. І я бачив, як у Конгресі задавали питання дуже слушні, що Росія б'є по енергетиці українській, по жилих домах, по цивільних, по больницях, ну, по лікарнях, по чому завгодно. Це загалом цивільні об'єкти, цивільна інфраструктура та цивільні житлові квартали. А Україна, як хтось каже, виправдовуючи, дотримується дуже високих стандартів війни. Так ми дотримуємося. Наші дрони, наші ракети не літять по цивільних кварталах, але по інфраструктурі, по НПЗ летять, по нафтопереробці будуть і по газу, будуть по кораблях, як вже прилітало, по Кримському мосту, бо це все допомагає окупанту бити по нас. Ми захищаємось. Зупиніть Росію, і ми відразу припинимо щось туди шмаляти чим завгодно. Зараз виникає дуже багато думок, і вони лунають зі західних ЗМІ, в тому числі, про те, що все буде вирішено по факту після виборів в Сполучених Штатах, і в разі перемоги Трампа, він казав про його секретний план закінчення війни в Україні, він за рахунок військової допомоги нам буде нас схиляти до переговорів з Росією, і невідомо на яких умовах взагалі. І не факт, чи Росія погодиться, як ви вважаєте? Щоб схиляти нас за допомогою військової допомоги, треба цю допомогу надавати, по-перше. Тоді можна про щось сказати. Цікаво, подивимось, бо я не певен, що зараз є якийсь конкретний чіткий план, який спрацює так, як на бумазі. Все йде зовсім не так. І ми бачимо перемовини, які відбуваються опосередковано, через когось між Україною і Росією, там на рівні якихось таких дискусіонних дуже питань. Ми бачимо позицію України, ми бачимо позицію Росії, ми бачимо, якщо змінюється і позиції Росії, і позиції партнерів, і їх партнерів, і наших, все залежить від ситуації на фронті. Якщо вони нас стиснуть, якщо нам важко, то з нами не рахуються. Нам ставлять ультиматуми та ж сама Москва. Коли Москва отримує по зубах і бачить, що їм важко, вони вже про перемовини починають думати, ну, дуже всерйоз. Але що ми бачимо? Розмови про ресурси росіян безкінечні, великі, вони трохи перебільшені. Так, вони планують призвати на строкову службу з 18 до 30 років 150 тисяч осіб. Нехай призовуть 120.
За допомогою мобілізації та ще контрактників, як казав наш президент Зеленський, вони ще знайдуть 300 тисяч. Це такий окремий кулак, окрім поповнення за рахунок. Ну, вони втрачають десь на місяць 20-30 бойового, особового складу бойового. 20-30 тисяч вони беруть найманців. Це окремо вони планують, окремий наступ, кінець травня, початок літа, але знаючи, що все завжди йде не за планом, може це буде середина літа, може кінець літа. Тоді вони десь сунуться, де зможуть. Ніхто не знає саме де. Тому ми вимагаємо допомогу якнайшвидше, а не після американських виборів. Ще вони 2000 перекидають особового складу з Тихоокеанського флоту. Це вже не перший раз морська піхота російська була закопана під вугледаром хлопцями. Найкраща морська піхота в Росії, яка була, це північний схід. Вони зараз почали вербовку жінок у колоніях. Це вже дно, мені здається, дно дна. Сказали, що будуть вербувати снайперів та медикінь, але вербують вже й штурмовиць, якщо так можна сказати. Тобто ресурси в них теж не безкінечні, вони шукають, де можуть. Тому в нас є все шанси їх дожати. Є кому воювати. Закон про мобілізацію прийняли і поповнення буде. Нам ще треба багато зброї. Ми їх будемо дожимати, і Росія тоді піде на перемовини зовсім з іншої позиції. Не з позиції ультиматумів чи погроз, як там Небензя в ООН всіх лякає, що перемовини щодо Києва будуть тільки про безоговорочну капітуляцію. Та зараз Авдіївку півроку не могли пройти, завалили все трупами. Зараз так само тут у нас під часиком відбувається. Тоді вже умови будемо ставити ми.